Смотрите, вставай, ты будешь сидеть. Давай, давай, сюда, Тинько. А що буде з тим яєчком? Куди ти його понесеш? На Пасху. А коли буде Пасха? Не пам'ятаю. Не пам'ятаєш? А що ще будете нести на Пасху з собою? М'ясо. М'ясо? А що ще треба класти туди в кошик? Вино. Яке вино? Червоне чи біле? Червоне. Ні, бордове можна. Може бордове? У нас бордове було. Та яєчка покрашені. Ми сьогодні знаходимося в розважально-пізнавальній студії «Розумашки». У нас сьогодні проходить в середній групі якраз майстер-клас по виготовленню медового печива до Пасхи. Дітки виготовляють, прикрашають це печиво двома методами. Один – це яєчко, а інший – це пасочка. Вони вибирали, хто яке хотів, тому що вони дуже готуються до цього свята. Ну і ми вирішили їм зробити такий майстер-клас, щоб вони це самі побачили, як це робити. Буквально вже пару хвилин, він не закінчив. Дивіться, коли не зайшли.